Щороку в СРСР після завершення сезону озвучувався список 33 найкращих футболістів. Тобто повноцінні три збірні Союзу, яких надам поіменно. Але перед цим короткий опис подій футбольного року, як грали клуби у чемпіонаті, Кубку СРСР та на міжнародній арені у Єврокубках. Як захищали честь радянського прапору у складі збірної Союзу і хто з гравців ставав найкращими за підсумками сезону. Далі загальні підсумки, підрахунку очок по клубах та республікам, хто був крутішим. Нині на черзі 1975 рік. Погнали! Сезон 1975 пройшов під знаком повного домінування київського «Динамо», причому не лише у радянському футболі. Навесні команда тренерського тандема Валерій Васильович Лобановський, Олег Петрович Базилевич виглядала настільки потужно, що не мала собі рівних суперників на всіх рівнях, у тому числі й на міжнародному. У блискучому стилі був виграний потужний за складом Кубок володарів кубків, де головним претендентами на перемогу були англійський Ліверпуль Боба Пейслі, який якраз з осені 1975 року три євросезони буде непереможним у Кубку УЄФА, а потім двічі у Кубці чемпіонів. Мадридський Реал, португальська Бенфіка, Айнтракт Франкфурт на Майні, ПСВ. Двох останніх динамівці розтрощили на шляху до тріумфу в Кубці Кубків, розгромивши наостанок у фіналі угорський Ференцварош, який пройшов Ліверпуль, 3-0. Паралельно кияни вже у футболках збірної СРСР виправляли провальний старт головної команди країни під керівництвом Костянтина Бєскова, яка була бита в Ірландії 0-3. Цього разу динамівці за потужної підтримки 100 тисяч на трибунах центрального стадіону в Києві одного за іншим обіграли Туреччину 3-0 і ту саму Ірландію 2-1. Восени була двічі обіграна Швейцарія 1-0 у гостях та 4-1 удома, що дало путівку до чвертьфіналу Кубка Європи 1976 року. У чемпіонаті СРСР динамівці стартували теж потужно, 5 перемог поспіль. А потім, після деякого спаду та втрат очок у гостях, динамівці до початку осені відірвалися від найближчих переслідувачів на 8 очок, а тоді за виграш нараховували 2 пали. І перейшли на міжнародні справи. Що не завадило, зрештою, за 2 тури до завершення радянської першості киянам стати недосяжними для своїх суперників. Є 7-й за рахунком чемпіонський титул. Щоправда, не обійшлося без гучного ляпаса від Пахтакора, який вибув у першу лігу 0-1 у Києві та 0-5 у Ташкенті. Ось такий казус. Але цей факт ані трохи не применшує тріумфів київського «Динамо» у золотому для нього сезоні 1975 року. Восени команда Лобановського-Базилевича впевнено б вийшла до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів. Не встояли грецький Олімпіакос 2-2 та 1-0, плюс Акранес Ісландія 3-0 та 2-0. Але головне, у незабутньому протистоянні на Суперкубок Європи кияни із загальним рахунком 3-0 двічі обіграли західнонімецький Байерн або Баварію, як називали і вперто називають цей клуб на теренах колишнього Радянського Союзу. Причому за свій супергол дворазовому володареві Кубка європейських чемпіонів у Мюнхені Олег Блохін за голосуванням тижневика France Football став найсильнішим футболістом Європи, набагато випередивши своїх основних конкурентів в особі Франца Бекенбауера, Йохана Кройфа, Берті Фокса і Зепа Майера, двоє крайніх якраз із Баварії. Усі разом вони не набрали стільки очок, скільки було у Олега Блохіна – 122. У визначенні найкращого футболіста СРСР все та ж сама картина цілковитої переваги форварда київського «Динамо». Олег Блохін в опитуванні тижневика «Футбол-хокей» набрав 362 очки з 384 можливих. Другий – одноклубник Блохіна Володимир Веремєєв – 108 очок. Третій – спартаковець Євгеній Ловчев – 99. Причому Олег Блохін втретє поспіль став найкращим гравцем СРСР і в четверте поспіль – найкращим бомбардиром радянського чемпіонату. Тобто повний тріумф, як і у його київського «Динамо». Щоправда, був один турнір, який кияни на тлі своєї втоми не змогли виграти – це Кубок СРСР, де команда Лобановського-Базилевича через міжнародну зайнятість стартувала з чвертьфіналу, який програла 2 липня 1975 року. В додатковий час «Динамо» Тбілісі в гостях 1-2.
Грузини, у свою чергу, програли півфінал у Яревані місцевому Арарату 1-3, який і виграв турнір. 9 серпня за 70 тисяч на стадіоні в московських Лужниках, центральному стадіоні імені Леніна, як він тоді називався, Арарат під керівництвом Віктора Олександровича Маслова, першим пропустивши, все ж таки потім здолав ворошиловградську «Зорю». Голи Андреасяна та Маркарова принесли другий кубковий успіх за 3 роки – 2-1. До речі, для «Зорі» це був другий поспіль програний фінал Кубка СРСР. У кубку володарів кубків Арарат лаврів не здобув. Після легкої прогулянки з Анортосисом 9-0 вдома та 1-1 на Кіпрі відбувся вліт майбутньому фіналісту турніру, англійському West Ham United, 1-1 та 1-3. У Кубку УЄФА завдяки перемозі киян у Кубку Кубків вперше стартували 3 представники СРСР. Одеський Чорноморець вибув уже на першому етапі після драматичного протистояння з італійським Лаціо. Моряки утримували домашню перевагу 1-0 у Римі до 89-ї хвилини, коли Джорджо Кінальдя реалізував пенальті, а в додатковий час оформив хет-трик 0-3. Натомість два московські клуби «Спартак» та «Торпедо» дісталися стадії 1/8 фіналу, де дружно вилетіли. «Спартак» грав так, а їх Швеція 1-1 та 1-0, Кьольн ФРН 1-0 та 2-0, Мілан Італія 0-4 та 2-0. Торпедівці йшли по турніру таким чином: Наполі Італія 4-1 та 1-1, Галатасарай Туреччина 4-2 у гостях та 3-0 вдома, Динамо Дрезден НДР 0-3 та 3-1. До речі, обидва суперники, які обіграли московські клуби, вже у березневих чвертьфіналах поступилися майбутнім фіналістам Кубка УЄФА. Мілан – бельгійському Брюге 0-2 та 2-1, а Дрезденське Динамо – переможцю Ліверпулю 0-0 та 1-2. Це так, до уваги. У чемпіонаті країни, де київське Динамо було ніби окремо від решти учасників, другим фінішував донецький Шахтар. Гірники після гостьової поразки від своїх основних конкурентів за медалі, московських динамівців 0-1, видали переможний домашній спурт. СКА Ростов-на-Дону 4-0, Арарат Ереван 3-0. Команда Володимира Максимовича Салькова вперше в своїй історії здобула срібні медалі радянського чемпіонату, випередивши за рівності очок по 38 московське Динамо Олександра Олександровича Севідова, яке фінішувало третім, за додатковими показниками. Після закінчення сезону пішли всілякі голосування, референдуми щодо визначення найкращих. Так от, журнал «Огоньок» обрав найкращим воротарем спартаківця Олександра Прохорова, а не голкіпера збірної СРСР Євгена Рудакова. Звісно, Прохоров, який перейшов до народної команди Росії з київського «Динамо», за свідченнями очевидців, був класним воротарем. Адже не дарма його київське «Динамо» наступного 1976 року спробувало було повернути, зі скандалом і не вийшло. Так от, ходили вперті чутки, що в московському «Огоньку» вирішили віддати пальму першості вдруге поспіль Прохорову, щоб Рудаков четверте не став найсильнішим голкіпером СРСР і не випередив легендарного Льва Яшина. Так і залишилося у Яшина та Рудакова по 3 звання найкращого воротаря СРСР. До речі, і президія Федерації футболу СРСР, яка визначала наприкінці кожного року список 33 найкращих футболістів країни, теж Рудакова не шанувала і поставила третім після Прохорова та Остаповського. Але про все по порядку. Отже, перша збірна за списком 33 найкращих. Олександр Прохоров, «Спартак» Москва, Володимир Трошкін, «Динамо» Київ, Віктор Звягінцев, «Шахтар» Донецьк, Михайло Фоменко, «Динамо» Київ, Євген Ловчев, «Спартак» Москва, Володимир Мунтян, «Динамо» Київ, Анатолій Коньков, «Динамо» Київ, Віктор Колотов, «Динамо» Київ, Володимир Онищенко, «Динамо» Київ, Володимир Веремєєв, «Динамо» Київ, Олег Блохін, «Динамо» Київ. Друга збірна: Володимир Остаповський, ЦСКА Москва, Віктор Круглов, «Торпедо» Москва, Микола Осянін, «Спартак» Москва, Стефан Решко, «Динамо» Київ, Віктор Матвієнко, «Динамо» Київ, Леонід Буряк, «Динамо» Київ, Володимир Сахаров, «Торпедо» Москва, Аркадій Андреасян, Арарат Єреван, Олександр Мінаєв, «Спартак» Москва, Борис Копейкін, ЦСКА Москва,
Олександр Максименков в «Торпедо Москва». Третя збірна – Євген Рудаков, «Динамо Київ», Сергій Нікулін, «Динамо Москва», Олександр Мірзоян, «Арарат Єреван», Валерій Горбунов, «Шахтар Донецьк», Олександр Маховіков, «Динамо Москва», Едуард Маркаров, «Арарат Єреван», Віталій Старухін, «Шахтар Донецьк», Михайло Соколовський, «Шахтар Донецьк», Назар Петросян, «Арарат Єреван», Давид Кіпіані, «Динамо Тбілісі», Валерій Філатов, «Торпедо Москва». Маємо 33 гравці з 8 клубів 4 республік. Тепер підрахунок: за перше місце – 3 очки, друге – 2, третє – 1. Серед клубів попереду всього Союзу очікувано київське «Динамо» Валерія Лобановського та Олега Базилевича. 31 очко набрали 12 гравців. Трошкін, Фоменко, Мунтян, Коньков, Колотов, Онищенко, Веремєєв, Блохін – перші на своїх позиціях. Решко, Матвієнко, Буряк – другий, Рудаков – третій. До речі, радянський рекорд на той час – 8 футболістів одного клубу на перших позиціях. І цей всесоюзний рекорд буде побитий самими киянами вже 1986 року, коли 12 гравців візьмуть 9 перших місць, 2 других, 1 третє та 32 очка в активі. Другий – московський «Спартак», яким керував Микола Олексійович Гуляєв. 10 очок набрали 4 гравці – Прохоров та Вловчев – перші, Осянін та Мінаєв – другі. Мінаєв наступного 1976 року буде призваний до московського «Динамо», а Прохорова спробує повернути «Динамо Київ», але невдало. Третє – московське «Торпедо» Валентина Козміча Іванова. 7 очок набрали 4 автозаводці. Круглов, Сахаров, Максименков – другі, Філатов – третій. Максименков, як і Мінаєв, 1976-го піде служити у лапках у московське «Динамо». Далі клуби розташувалися так. Четверте місце – Шахтар Донецьк, 6 очок набрали 4. П'яте місце – Арарат Єреван, 5 балів зібрали 4 зірки. Шосте місце – ЦСКА 4-2, сьоме – Динамо Москва 2-2, восьме – Динамо Тбілісі 1-1. Тепер по республікам. Попереду усього СРСР Україна 37 очок набрали 16 майстрів із 2 клубів – Київського «Динамо» та Донецького «Шахтаря». Друга Росія – 23 очки, 12 футболістів 4 клубів. Третя Вірменія, який 5 балів зібрали Андреасян, Мірзоян, Маркаров та Петросян. Давид Кіпіані приніс Грузії 1 очко. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.